Події лютого 2014 року згадували сьогодні на пам'ятному для криворіжців місці. Увечері на 95-му кварталі криворіжці вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. Біля меморіалу присутні запалили свічки на честь подвигу учасників Революції Гідності. Говорили про пам'ятний день в історії країни. Ті життя, які були покладені 5 років тому назад, це багато значить для нас. Я прийшов зараз вшанувати пам'ять загиблих майданівців. Коли я буваю в Києві, я обов'язково заходжу на ці історичні міста, привітаю цих героїв, схиляю голову перед ними.